разу Самбукол. Мушкетер імунітету. Мої вітання. З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на середу 26 жовтня. Спонсор показу Самбукол. Самбукол – мушкетер імунітету. 26 жовтня відзначається Міжнародний день тещі. Свято це організовувалося випадково. У 1934 році редактор однієї із техаських газет жартома заявив, що теща – це як друга мати, і заявив, що свято на її честь має стояти поряд із ним матері. І такий жарт із серйозним підтекстом прижився. Тож не забудьте привітати своїх найкращих тещ і подякувати їм за ваших других половинок. А як погода поводитиметься саме сьогодні, дізнаємось за мить. На заході України весь день буде похмуро, втім під дощем не доведеться мокнути жодній області. Вночі стовпчики термометрів сягнуть лише плюс 5, вдень покажуть до плюс 14. Схід України сьогодні залишиться сухим. Небо території від Донеччини до Харківщини буде насуплене хмарами. Температура повітря вдень становитиме 8 градусів із плюсом, вночі лише до нуля. Захмарене небо бачитиме і північ України, щоправда, на території від Сумщини і до Житомирщини сухо. Щодо температури повітря, то вдень синоптики прогнозують до плюс 8 градусів, вночі ж буде до мінус 1. Суцільна хмарність заполонить центр країни цього дня. Територія від Вінниччини до Полтавщини під дощ не потрапить. Щодо температури повітря, то нічний нуль змінять 10 градусів тепла вдень. У південному регіоні переважатиме мінлива хмарність, а от дощу синоптики не передбачають. Денний максимум становитиме плюс 12 градусів, нічний мінімум – плюс 2. У столиці України цього дня без жодних опадів, але у Києві хмарно. Нічні ртутні стовпчики опустяться до плюс 3, денні піднімуться до плюс 8. Такою буде середа, 26 жовтня. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу – Самбукол. Мушкетер імунітету.